Це максимально неочікуваний ракурс відео. Я вирішила трошки спростити процес виробництва контенту. Не в тих питаннях, яких пасувало би, але це буде дуже емоційне відео, яке я знімаю, придумавши його буквально хвилин 15 тому. Про що воно? Про вишивальні плани. Я спробую його знімати без сценарію, зайвого монтажу, як мені писали, так, щоб відчувалося більш живою людиною. Плюс. Поїхали. Зима буде складною. І я не про світло. Знаєте, так буває, що в певний момент немає жодної ідеї, що вишивати. Немає натхнення, немає побажань, а потім стається оце. Тож давайте поговоримо про вишивальні плани на холодну пору року. Швидше за все, вишивати буде час, бо не буде світла. А у мене є лампочки на USB. Перше. Тут все дуже просто. Це план вишити хустку. Ще одну. Яку я не знаю. Тут навіть не лежать конкретні матеріали, це залишки від попередньої хустки. Суть в тому, що мені дуже сподобалась гладь, мені сподобалась тканина, на якій я вишивала. Це був якийсь там, що скажу. Це Superfine Worsted Wool. Не знаю, що це значить. Мій платний доступ до Duolingo ще не пояснив мені, що це означає. Якась вовна, а яка не знаю. Ідея проста. Я вишиваю хустку, продаю, доначу на армію з зароблених грошей. Мені весело, бо я роблю те, що мені подобається. Все. Наступне з тої самої опери. Одна частина навіть готова. І ще дві таких самих буде. Ну, два окремих елементи. Я вирішила, що повишивати якісь побутові речі, які насправді потрібні, і насправді їх люди будуть купувати не з жалості, а тому, що вони їм потрібні. І для оздоблення різдвяного столу останнім часом я почала помічати, як кладуть такі смуги полотна поперек столу, які дозволяють додати декоративності, але при цьому, ну, ти їх не засреш, як цілу скатертину. Для цього я взяла опал едельвійки. Він доволі важкий, тому буде непогано, напевно, виглядати в якості оздоблення столу. Наразі є один готовий, як це зараз називається, раннер. В українській традиції це був рушник. І що ми маємо? Я взяла рушник Східного Поділля, трошечки підредагувала відтінки, тобто кольори такі самі, відтінки трошки інші. Мені здається, буде дуже гарно саме на різдвяний стіл оцей от модний бордовий колір. У мене манікюр такий самий. Лишилося попрати, обшити край і в продакшн. Знову ж таки, чому це з тої самої опери? Бо це такий собі благодійний проєкт. Я буду продавати ці речі і зароблене донатити на армію. Ви можете зробити так само? Це два доволі простих проекти. Про них, відверто кажучи, нема навіть що говорити. Тканина тут, як я вже казала, опал. Нитки ДМЦ, звичайне муліне. Можна вишивати в три складнення, більше не треба. Візерунки я обирала по з книжки вишивки Східного Поділля. Одну мала в планах зробити ще художньою гладдю, але ця тканина не під то, однозначно. Зроблю ще пару таких от лайтових, ненавантажених об'єкти. Чуть-чуть кофе. Лайтових, ненавантажених елементи продам. Все. Що ще треба в цьому житті? Далі складніше. Тут у нас ще один благодійний проєкт, але вже сорочка. В вишивальному чаті дослухались до моїх порад. В одної дівчини був зайвий молочний Амазон, вона його купила, але зрозуміла, що на ньому вишивати не хоче. Прислала мені, а я хочу. Я обрала візерунок, відшила зразок, в поході вишивала цю сорочку. Але виявилось так. Зразочок. Класне поєднання кольорів, туди-сюди. На практиці, от умовно готова уставка, мені надто щільно, надто рябить. Який є варіант? У мене є зайвий кусочок Амазону на ще одну уставку. Я думаю взяти цю тканинку, основою лишити, наприклад, оцю нитку, а замість блакитної дати ще якусь світлішу. Це дозволить уникнути такої щільності. І, можливо, навіть на новій уставці я трошечки дам повітря між цими двома елементами, нагадаю вам. Я вам трошки напам'ятаю. Оцим і цим. І це виправить ситуацію. Я мала ідею спороти вирізування, але бля. Будьмо відверті. Мені, звісно, подобаються всякі вишивальні збочення, але, ну, місцями треба знати міру. По цій сорочці все. Матеріали тут Madeira Silk, яка у мене лишилася одна з хустки, одна з вінницької сорочки. Тому, як на благодійний проєкт, ідеально. Ну, тепер, що ж, не так ідеально, доведеться докупитися.
Але на благо армії нічого не шкода. Ще по цьому проєкту я не до кінця знаю, як краще зробити. Зшити і продати, і задонатити, або зшити і розіграти. Мені здається, що розіграші стали менш ефективними останнім часом, особливо такі донатні. Я ще над цим розмірковую. До того ж, у мене є можливість спробувати і такий варіант. У мене є молочний Amazon і за таким самим принципом білий. Вишивальний чатик несе тільки добро в цей світ. І смерть, напевно, мене за це забанять. Ну, ви поняли. Наступне, що у нас є. Сорочка Буковинська. Перший раз я про неї згадувала в вишивальних покупках. Якщо я не забуду, я отут прикріплю. Суть в тому, що вона мені прийшла в голову в лютому, в потязі Краматорськ-Київ. Здається, я тоді приїхала і в вишивальному влозі розповідала, типу, нічого собі, я понапридумувала. Вона нарешті стартанула. У мене була тканина. Як я думала по-розумному зробити? Відшити пробник сорочки. Я навіть заради цього приперла швейну машину. Але треба було виїжджати, треба було щось взяти з собою з дорогу, тому я скроїла рукав один. А другий чомусь на 3 сантиметри ширший вийшов. Я спішила. Що по цій сорочці? По матеріалах це польський льон зі світу льону. Він має такий холоднувато-сірий відтінок. Це буде сорочка для моєї мами за майстер-класом Анни Рогатинської. Його немає ані в продажу, ані неможливо на нього попасти в офлайні наразі, як мінімум. Ну і в онлайні всі ми знаємо. В коментарях можете попросити онлайну в Анни Рогатинської, вона іноді дивиться мої відоси. Може це сприйти? Виглядає ситуація наразі так. Це буде низ рукава, крій хлоп'янка, і, власне, мені тут лишилося декілька рядків, і все. Але, звичайно, що треба відшити пробник. Ну, куди без того, бо я на маму ще ні разу не шила, це хлоп'янка, вона вимагає більш уважного підходу. Та й мама у мене вредна. Вишиваю я тут нитками звичайним ДМЦ, колір 415, він дуже підходить під відтінок тканини, можливо, трошки тепліший, але це не дуже помітно. Тут задача проста і складна водночас, треба просто купити якусь там елементарну тканину, відшити зразок, відправити мамі, щоб вона поміряла, подивитися, чи все в порядку, і тоді вже продовжувати. Наступне, те, що дуже... Для мене. Я вирішила, що ця сорочка буде прям для мене. З таких, ну, дуже цікавих. Як бачите, зі світу льону. Тут у нас Белфаст. Все попадало. Тут у нас... Ой-ой-ой-ой. А тут у нас чимало відтінків кольорів, які вже можуть натякнути на регіон. І якщо ви не поняли, це буде луганська сорочка. Одного разу я прокинулась і, гортаючи якийсь рандомний Пінтерест, зауважила на фотку отаку. Змережування по пухликах. Вау! Чо ні? Мене дуже давно цікавила саме оця от блакитно-червона смужка на луганських сорочках. Я як вперше почула, так оце би було кльово. Плюс я маю доволі приємні відчуття до цього регіону. У мене чимало знайомих друзів було звідти за студентських часів. Та й потім в походах, побратими чоловіка, траплялися люди з Луганщини, ну, хоч до рани прикладай. Дуже приємні, кумедні, класні. Тож, оця фотка. Особисті знайомства. І я вирішила зробити меч. З поваги до регіону, який, скажімо так, переживає далеко не найкращі часи, я матиму собі луганську сорочку. Цікаво про цю сорочку. Я побачила фотки з неї зі старого блогу, здається, на якомусь Life Journal, який описував цю сорочку з Луганського музею. Безпосередньо людина була там і проводила огляд на сорочки. Коли до мене це дійшло, це було дуже боляче усвідомити, що її може більше не існувати. І тільки ті жахливі фотки, там, зроблені ще до 14-го року, здається, 13-го, це все, що лишилось про неї. І коли я почала гуглити там про луганські сорочки і так далі, я побачила, що вона є в музеї Гончара, що мене знову довела до сліз. Як і зараз. Вона врятована. Потім я дізналася, що її вже відтворювали купу разів. І навіть в моєму вишивальному чаті є люди, які вже її шиють. Схема цієї сорочки навіть є у Лідії Бебешко. Ну, тобто вона максимально доступна. Але вона мені так сильно запала в душу, що я готова її розпочати. Маємо Белфаст. Багато відтінків блакитно-червоних.
які я понабирала, ще не знаючи, яка буде тканина. Ще я відшила зразок одного з елементів, і виявилося складніше, ніж я собі очікувала. Історія така, що я планувала, що це буде цибелія. Цибелія в кольорі 38-65, але двадцятка виглядає трошки тоншою, ніж треба. А в асортименті українських інтернет-магазинів це або товщини 30-20-10. Тобто десятка буде дуже грубою, щоб спробувати. Я провела логічні... Я провела логічний ланцюжок. Якщо двадцятка відповідає перла 8, то десятка, певно, має бути наближеною до п'ятірки. Я мала п'ятірку в кольорі бланк. Отак виглядає. Ні, я взяла Brother Special, в надії, що він такий більш пухкенький і зможе розправитися. Ну, тут білий колір. Дуже не дуже. Тому загальними зборами було вирішено, що все ж таки це буде двадцятка цибелії. От на відстані витягнутої руки вона виглядає прям ідеально. Не домахатись. Єдине, що під цей відтінок тканини більше пасує, як на мій погляд, бланк. На білому тлі прям дуже видно, що 38-65 жовтить. Як я вже перевіряла на Житомирській, цибелія дуже складна для вирізування. Тобто для вирізування я ще сюди візьму Brother Special. Тож бланк, 25-ку. Вона така тоненька і або 20-ку, бо у мене зрештою груба тканина. Ще не знаю, який розмір, 25 чи 20, треба буде затестити. І що, мені лишилося тільки здобути цибелію і продакшн. Є два цікавих моменти по цій сорочці. Безпосередньо по крою рукав складається з двох частин. Ну, як в старому полотні ширина була 40, тобто вкроїли 40 см, треба було ще щось додати. В описі того старого сайту, про який я говорила на початку, було вказано, що сорочка має рукав 1 і половинка. Тобто, логічно, якщо полотно було 40, то половинка до нього 20. Тобто, ширина рукава 60 см. В оригіналі ця, який? Щільність полотна 11 ниток на сантиметр. Я коли прийшла в Світльону, я зрозуміла, що, ну, ні, я не готова. Я злякалась чомусь. Не можу для себе пояснити, чому саме. Ну, я злякалась, ні, це перебор, бо моя крупність це там 14-15 ниток, а тут там такі дірки прям. Тому я взяла Belfast. Скільки там в ньому? Нагадайте. Можливо, на монтажі потім напишу, не буду зараз гуглити. Друга цікавинка цього виявилося, що доволі непогана кількість людей готові зі мною стартанути в один і той самий день. Це виходить якийсь такий спільний проект. Здається, в вишивальних спільнотах це має назву, такий спосіб вишивки, коли всі вишивають одне й те саме. Я не в курсі, я не сильно там тусуюсь. Але якщо ви шарите, готові стартувати плюс-мінус вже, можете мені написати в особисті. У нас є закритий телеграм-чат, де ми будемо ділитися на дуже добровільних засадах своїми наробками, хто що придумав, там у кого є яка схема і так далі, щоб відродити якомога більше луганських сорочок. Не тільки цю, схем в інтернеті чимало, фоток в інтернеті чимало. Можна обрати, власне, будь-яку луганську сорочку і відтворювати культуру регіону, який цього дуже сильно потребує. Посунемо. Оп! Щось випало. Хіба. Перепрошую, я розбудила кота. Найбільш довгограючий проєкт, який у мене є. Я не знаю, що не так. Але якось так складається. Житомирська сорочка. Вишита повністю. Повністю. Днями після умовної відпустки я приїхала, мені нічого не складається, у мене нічого не йде, і я подумала, ні, ну що, почну зшивати Житомирську. І виявилося, що у мене стирчить чолка. І виявилося, що у мене не попрана спинка. Зазвичай така ситуація складається тільки з ластками. Тут спинку я попирала, але запал пішов. Не можна так робити, не можна. Уставочки. Станок, рукави. О, не закрито. Закрито. Розрахуночки. Тут не видно. Все є, треба просто сісти і зробити. Але коли відкладаєш дуже довго, чомусь ця шалена прокрастинація породжує якийсь страх. Сподіваюся, що з цим ми покінчимо якомога швидше. Наступне, на що я не маю ані матеріалів, але це, сподіваюся, виправиться сьогодні. Чоловіча сорочка для дуже важливої людини.
хто знаходиться в полоні. Я її пригладіла ще навесні, побачила от таку фотку на Прикраса Студіо. Це безкоштовна схема від Покусінських. Швидше за все, це Борщівська, звичайно, що, ну, що ще може бути від Покусінських. Кажу, що схема сама по собі так собі по розробці, з нею треба ще повозитися, але виглядає цілком прийнятною. Що 100% вона буде шитися не традиційною, я віддам їй, щоб її пошили нормально. Тобто я просто вишию і все. Планую брати, наприклад, ту саму Цебелію. Зараз поїду в Світльону, підберу тканину. Все доволі просто. Ну, єдине, господи, де на це все взяти стільки часу. І проєкт, який мені, чесно кажучи, дуже заманює для початку, подейкують. Сьогодні, або можливо завтра, стартує курс в Тобівці, в Івано-Франківську, по сорочці барвінковій, чи не барвінковій. Щоб на мене знову не сварилися, одна людина в старокутській сорочці. Вона має доволі впізнаваний зовнішній вигляд. Думаю, ви її бачили, якщо не бачили, то тепер ви побачили і... Як ви зможете без неї жити теж, як і я. Суть в тому, що на офлайн-курс я не попаду, бо, по-перше, я живу в Києві. До Франківська їздити, ну то, що довго, мене не сильно бентежить, але дещо складно, бо існують проблеми з квитками, я не знаю, звідки вона взялася. Коротше, в якийсь момент так сталося, що камера перестала писати. Я цього не помітила, дуже довго розмовляла сама з собою, потім помітила. Але тепер я вже поїла, стало краще і вирішила не здаватися. Бо у мене цілих 2 спонсори є на каналі, взагалі-то. Тоже можете стати. Тож давайте завершимо. Мова йшла про барвінкову сорочку старокутську. Там дуже все складно з назвою. Як я вже казала, на офлайн-курс я не попаду, але існує можливість отримати доступ до іншого виду офлайну. Це конспект, який виглядає як роздруківка, доволі така товстенька. Я вже бачила за прикладом бойківської сорочки. І оскільки ця мені мріється вже десь близько року, напевно, то, ну, то треба зробити грошенят і почати. Ну і що, скільки сорочок вийшло? 9 чи 10. Не чую, баба. Правду сказала, що зима буде непростою. Я насправді розраховую, що світла буде мало і, ну, треба з чимось займатися. Хто буде бити по жопі зараз? Звісно, ти. Тож, якщо ви не інвестуєте в генератори, а інвестуєте в тканину для сорочок, маякніть в коментарі, що ви собі напланували на холодну пору року. Лайкайте відос, підписуйтесь на канал, мотивуйте мене до розвитку, розкажіть, як вам такий формат. А я поїхала по тканину. Па-па! Попрощаюся з людьми. Хамло.